Усім привіт! Сьогодні ми подорожуємо до Южноукраїнську. А саме у Буський гард. Тож зараз подивимось, що він нам приготував. Пішли! В місті Южноукраїнськ сьогодні відбулась громадська культурна акція за збереження урочища гард. Учасники акції закликали до порятунку останньої твердині війська Запорізького – Бугогардівської паланки 18 століття, Національного природного парку «Буський гард» та регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове побужжя». Ми сьогодні завітали у Буський гард. Ви лише подивіться на ці красоти. Таке враження, що ти трапляєш в інший світ. Просто я такого ніколи ще не бачила, ви лише подивіться. Я, до речі, теж. Процес створення заповідного об'єкту національного рівня в долині Південного Бугу тривав понад 20 років. І починався як альтернатива затопленню цих земель водосховищами Південноукраїнського енергокомплексу. За цей час тут було створено низку заповідних об'єктів місцевого значення. Це просто нереальна краса. І саме в цьому місці можна побачити, як природа з'єднується з містом. Ми не лише насолоджувались красою, а ще дізнались багато цікавого про цей край. Історики та екологи розповідали про загрозу екології Буського гарду та історичні факти. Саме тут, на річці Південний Буг, біля міста Южноукраїнськ, зберігся останній історичний ландшафт доби українського козацтва. А я ось бачу, зараз приплили ці рафтери. Так, і звідси, я не знаю, яка тут висота, але здається, звідси ніби це не люди, а ніби це якісь мурахи. Тут, мабуть, вище, ніж 9-поверховий будинок. Вони саме зараз розкладають якийсь надпис. Давайте разом прочитаємо цей надпис. Громадські активісти таким чином звертають увагу на загрозу остаточного затоплення унікального природного та історичного об'єкту. Поки Лера роздивляється різні красоти, я вже придумав для неї завдання. Їй потрібно буде зробити селфі. Ну, а також і мені. Ми подивимось, в кого буде краще. Я сюди заліз, але тут дуже страшно, насправді. Але саме звідси можна побачити, як тут люди плавають на байдарках. Також звідси видно, що стоїть невеличкий кемпінг, люди в палатках просто відпочивають. Тут нереальна природа, я раніше такого не бачив. Я взагалі не знав, що в нас в області, не те, що в країні, є така краса. Алік направив мене сюди під каміння, сказав, що тут є щось дуже цікаве. Завдання для Лєри. Їй потрібно перебороти свій страх. Подивимось, як вона впорається. Тут шкура змії. Я дуже боюся змій, і мені навіть огидно підходити до
самої шкури цієї змії. Така велика кількість гарних квітів, тож завдання для Віталіка – це сплести для мене вінок. Так, зав'язуємо. Вузлик. Класно. Пойдет? Гарне? Лера! Дивись, що в мене є. Ти впорався з завданням? Так, подобається вінок? Ну, таке щось. Ну, подобається чи ні, але ти пам'ятаєш, що ти програла минулого разу? Так, пам'ятаю. Тож, сьогодні я гадаю, що тобі треба буде ходити з цим вінком увесь день. Увесь день? Увесь день. Серйозно? Це буде завдання моє для тебе. Ну, добре, прийдеться впоратись, адже бажання твоє. Ми нарешті знайшли ту стежку, яка веде до самого низу, але вона дуже небезпечна. Так, і тому я рада, тому що я одягла сьогодні кросівки, а не босоніжки. Це більш безпечніше. Якщо ми рушаємо далі, подивимося, що там унизу. Завдання для нас. Хто перший спуститься згори? Стільки багато усього цікавого, люди просто відпочивають. Можна тут і пограти в м'яча, і можна робити все, що завгодно. Он річка недалеко. Ми зараз детальніше дізнаємось, що тут можна зробити. Класно! Ми спустилися сюди вниз, я побачив ці танці, і вони схожі на танці з мультфільму «Астерікс та Обелікс». Un pas à gauche. Les uns avancent, les autres reculent. Yeah!
Завдання для Віталіка – дізнатися, що це за штука така, і випробувати її на собі. Ну що ж, подивимось, як він впорається з цим завданням. А скажіть, будь ласка, що це взагалі таке? Тому що в мене є завдання виконати ось це, а я не знаю навіть, що це таке. Це тренажер древньослов'янський, називається правило. Це неймовірно корисна річ, але до нього потрібно відповідально віднестись. Якщо ти хочеш на ньому спробувати позайматися, то потрібно зробити розминку. Добре, для початку. Потім розкажу більш детально. Добре, тоді розпочнемо розминку. Тепер ось нам потрібно одягти отакі от ремені, за допомогою яких ми будемо висіти. Правий локоть, ліве коліно. Тягнемо друг до друга. Розкажи про свої відчуття. Відчуваю себе трохи зім'ятим, проте розслабленим, але все ще підвішеним, мені так здається. Фух. Ну це було класно, насправді дуже класно. Ніколи не... Я, до речі, трошки забув, як воно називається, але це дуже класно. Воно так розслабило мені спину. Це одночасно і... Навантаження йде на усе тіло і одночасно розслаблює мене. Ну це дуже класно, я раніше ніколи не відчував таких от відчуттів. Ну що, пішли далі? Ми пішли, подивимось. Після Ліриного завдання я трошки втомився та зголоднів. Але я знаю, що тут чимось годують. Тож зараз подивимось, чим нас накормлять. Насправді це дуже смачно, мені так подобається. А я, ну, взагалі-то не люблю юшку, проте ця юшка, ну, я не знаю, з чого вони її роблять, але вона дуже смачна. Привіт! Привіт! Хочу вас познайомити, це миколаївська майстриня Євгенія Чобанова. Вона малює хною не тільки. І зараз вона мені також намалює маленьку совушку.
Ну що ж, я вам дякую дуже. Сподіваюся, у вас буде багато людей, які будуть ходити з такою красою. Нарешті ми дісталися до річки. Загальними зусиллями давайте будемо робити все те, щоб уся ця флора і фауна зберіглася. Доки Лера пішла, я придумав для неї ще одне завдання. Їй потрібно буде зловити рибину. А як це вона зробить, нехай вирішує сама. На жаль, я не можу виконати це завдання. Я не можу зловити рибу завдяки тільки одній якійсь палці. Вона не ловиться на це. Я не виконала це завдання, я не впоралась. Перше завдання Лєри було зробити круте селфі. Ну, воно, до речі, дуже класне. Я гадаю, що їй можна поставити 9 балів. Завдання було зробити селфі. Побачивши селфі Віталіка, я зрозуміла, що він реально краще впорався за мене, тому ставлю йому заслуговано 10 балів. Побороти свій страх Лєрі коштувало це 7 балів. Другим завданням було Віталіку зробити вінок з квітів. Але такий ось вінок, він не дуже якісний, тому ставлю йому за це 7 балів. Біг з крутої стежки Лєра перемогла, тож вона заслуговано отримує 10 балів. Біг на випередки з крутої стежки Віталік програв, тому ставлю йому за це завдання 6 балів. Зловити рибу Лєрі не вдалося, проте за її старання я ставлю їй 7 балів. За завдання Віталіка на старослов'янському тренажері я ставлю йому 8 балів. Отже, сума балів Віталіка складає 31 бал. А сума балів Лєри – 33 бали. То це що виходить, що я виграла? То в наступній програмі ти будеш виконувати мої бажання. Ну давай подивимось, що ти там мені вигадаєш.